Поки що немає абсолютно ніякої потреби. Якщо навіть взяти, то кількість школярів, тобто питома вага школярів в структурі захворілих складає 22%. Тобто це є надто мало. Січень традиційно розпочався із зниження захворюваності, що пов'язано з новорічними різдвяними святами. І відповідно за перший тиждень захворюваності дійсно в нас зниження було захворюваності майже на 42%. Що стосується другого тижня, це з 7 січня по 13, в нас вже відмічається незначний ріст захворюваності. Відповідно зареєстровано 1685 випадків гострих респіраторних вірусних захворювань. Показник на 10 тисяч складає 15,6, при підпороговому значенні 33,3. Тобто все рівно захворюваність йде нижче епідемічного порогу. Такий стан речей із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині у Держсанепідслужбі називають характерним для області у цю пору року сезонним рівнем. Те, що прогнозованого на грудень різкого росту кількості хворих не відбулося, санітарні лікарі пов'язують в тому числі із вчасно проведеною на Тернопільщині вакцинацією понад 10 тисяч працівників сфери освіти, охорони здоров'я та сфери обслуговування. Із поверненням школярів за парти кількість хворих на ГРВІ природно трохи зросте, передбачає Марія Павелєва. І каже, що епідемію грипу на Тернопіллі цьогоріч абсолютно виключати не можна. Ми очікували і в грудні ріст росту захворюваності, його не було. То, можливо, для нашої області характерно, що це може бути і кінець січня, і лютий, і навіть березень. То, відповідно до тої ситуації, яка буде виникати, то і будуть проводитися певні заходи, чи обмеження, відповідно, і карантинні заходи. Все залежить від показника захворюваності, який буде на той чи інший період.